Розкрити сутність російської агресії. У Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського провідні науковці обговорили стратегію боротьби з російськими та радянськими міфами в гуманітарній сфері України. Про те, чому важливо боротись з ворожою пропагандою та як це робити, у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія. З початком повномасштабного вторгнення в Україну Росія посилює інформаційний супровід агресії. Кремлівська пропаганда працює відразу на кілька фронтів. Намагається виправдати загарбницьку війну, дискредитувати Україну в очах світу та позбавити її міжнародної підтримки. Найбільше сил кинула, щоб деморалізувати українське суспільство та звести до мінімуму його спроможність чинити опір агресору. Наш ворог сильний. Ми маємо про це знати. І він насамперед сильний традицією ненависті до українського. Це не народилося і комунізму, соціалізму. Це було те давніше, яке вирізало цілі міста, знищувало цілі регіони. Після всього нам говорили, та ми це робили по-братськи. Ну, ви старший брат так повівся. Війна сьогодні із Росією – це війна екзистенційного характеру. Росія завжди вела війни з українцями екзистенційного характеру, тобто на винищення української нації і на ліквідацію української державності. В українському гімні слова «душу і тіло ми положимо за нашу свободу» написані кров'ю поколінь. Росіяни чудово знають здатність українців до боротьби, тому спочатку впливають на душу пропагандою, а потім знищують тіло, розповідає герой України генерал-майор Ігор Гордійчук. 70 років совєтської окупації підтверджують його слова. Я би не хотів, щоб ми знову повернулись до сторічної давнини, коли ми через внутрішній розбрат, через сфари втратили державність, втратили. І пам'ятаєте, потім був і Голодомор, і ГУЛАГ, і репресії. Новітніми ж науковими дослідженнями та судовими експертизами встановлено, що комуністичний режим з метою ліквідації української нації та з метою невідновлення української держави під час геноциду знищив 10,5 мільйонів українців в Україні та Північно-Кавказькому краї. Інформацію про злочини Росії проти нашої держави потрібно розкривати, тому неурядові організації перейшли від слів до діла, запустили всеукраїнську акцію донесення правди. Ми поширюємо серед бібліотек та університетів України, цього разу це були київські бібліотеки та університети, книги з історії України, з новітньої історії України, де розкриваються злочини Кремля, злочини тоталітарного режиму. З рук заступника начальника Національного університету оборони Ігоря Гордійчука та директора Інституту української мови Національної академії наук Павла Гриценка найактивніші діячі отримали нагороди та відзнаки. Зокрема, подяку отримав журналіст Ростислав Мартинюк, який спільно із Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» доносить правду про злочин Голодомору. Ця подяка Національної академії наук вона була б неповною, якщо б я не згадав про те, хто справді надає постійну допомогу у віковічній пам'яті цих жертв. Це Олександр Петровський, це фонд «Солідарність», який разом з Анжелікою Петровською розробили проєкт реконструкції Національного музею пам'яті жертв Голодомору, який сьогодні приймає найвищих гостей в новому форматі, з новим технологічним рівнем і з новою глибиною осягнення трагедії української нації. Організатори Національного круглого столу обіцяють провести такі заходи по всій Україні. Зокрема, вже були у Львові та Києві і найближчим часом приїдуть у Дніпро. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу «Д1».